Давно я не ділилася з вами нічим. І взагалі в мене на Ютубі є дуже класний канал, який називається Карпа Ютуб. Посиділа, поїла шоколадки і вирішила, треба його розвивати. Тому, камон, підписуйтеся. Буде тапок, знаєте, чий? Типу оператора. Все. Скажу. Замість мікрофона я починаю свій YouTube канал. Його звати Карпатюб, і ви, знаю, точно ви підпишетесь на нього. Зважаючи на те, що я з'їла дві шоколадки і третю залишила, щоб дубця не росла все більше і більше. І скажу, що тут ви будете кайфувати, відриватися. Я буду показувати багато цікавого, неоднозначного. Вам однозначно сподобається. Карпатюб, підписуйтесь. Йо! Я вирішила розвивати свій ютуб-канал, який назвала Карпатюб. Ну, типу, є ютуб, а є Карпатюб. Ага. От. Чудово. І, дивися, ну, типу, ми прилетіли в Іспанію не просто так. У нас є дві події. Джексона день народження посвяткувати. Чувак, який дуже любить своє день народження святкувати. Да. І ми просто попали так тютілька в тютельку. Ми вчора організували, ти вчора організував круту яхту. Взагалі це було супер-пупер. І друга подія, яку ми будемо сьогодні взагалі підтримувати і вболівати, це ж Каролін. Так. Ну всі в курсі, що це майбутня олімпійська чемпіонка. Тому да. Ми в Іспанії неспроста. Тому в нас особлива місія. Одну місію вчора ми, типу, зреалізували кльово, друга місія зараз буде попереду. Так? Так. От. Тому ми... Прапор є? Дивіться, прапор є. Так, да, і після побід завтра йдемо трусити Барселону. Барселона, тримайся, українці приїхали. Так, бургер. Чого не положив? Ось приміщення, в якому відбувається турнір з гімнастики. І ми сьогодні вболіваємо за майбутню. Пам'ятайте цю дівчинку, це наша майбутня олімпійська чемпіонка, вона представлятиме Україну. Добре запам'ятайте. Наша команда зібралася і ми усі будемо вболівати за Україну, за нашу Каролін. Ми готуємо долоні, жовто-блакитні прапори і будемо вболівати свою підтримку. Бачите, це самі зрештою, вона крута дівчина. Сеньоріта Парке. Дай тобі красиво зроблю картинку. О, бачиш, тепер ти в красивій картинці. З мітничком, звісно, але це красива картинка. Ей, мій тип, я без тебе не можу жити, поки я тут загубилася у таких квіткових джунглях в Іспанії. Хочу спитатися, ви чули вже нову пісню, тип чи ні, а? І... Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Женя, happy birthday to you. Ой, який красивий малюнок, з днем народження. З днем народження, Джекі, з днем народження. Кому тут сьогодні виповнюється таке свято? Кого тут ціла кімната в шариках? Happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday, Джекі! Happy birthday for you! Ото хто любить свій день народження, бачите?
Наша подорож починається! Може, ти туди? А, ребят, познайомтесь. Это наш капітан, його зовут Альберт. Альберт! Ура! Смотри, фотография яка. Клас! Привіт усім! Це Даді, капітан нашого корабля. Оце Джекі, іменинник сьогоднішній. Це ваша карпуля, яка просто круто релаксує. Женька, сподобався тобі сьогодні день? Як святкувала день народження? Розкажи. Мав час з сухарями в номері. От жопка. Дуже сподобався. А, дівчатка, хлопці, де ми? Барселона! Площадь Каталонії! О. Дуже гарно. Барселона – особливе місто, столиця Каталонії. Вся вона потопає в зелені. Багато позитивних людей. Одні з них на скутерах, одні на байках. В місті є порт, куди заходять великі-великі судна. Зараз ми стоїмо в частині порту, де заходять яхти. Взагалі тут багато пальм. Просто навіть не здається, що ми тут. Саграда Фамілія. Фантастично. Ось заповідний вхід, яким я зайшла в незвичайне, незвичайне середовище. Просто яке мистецтво подавалося цей банк. Нарешті є. Це фантастика просто. Це колори, які розповідаються з нами. Приїхали в парк Гуелі, а тут їх ремонтні роботи. Але парк гарний, квіточки приїхали. Я нічого зробити не можу. Трохи засмаги, трохи емоцій. Ні, емоцій багато. Оголошую, що наша реєстрація розпочалася. Аеропорт Барселони. Цікавий, класний, тому що іспанці не дуже творчі люди, навіть внутрішній дворик аеропорту ось такий. Аеропорт Барселони, і за кілька-кілька хвилин у нас буде посадка. Вилітаємо в Київ. Насправді всюди добре, але вдома найкраще вже встигла скучити з рідними і близькими. Тому Україна зустрічає, тепер сонце залежно повертається.